На цьому місці в районі вулиці Ходича учора увечері виявили тіло жінки. Потопальниця була у 2 метрах від берега, поблизу цього дерев'яного пірсу для риболовлі. Я видела, что здесь было очень много милиции, и говорят, там утонула женщина. Ну, видимо, не вчера, а несколько дней назад сплыли, ее там доставали, собралось много народа. Я проживаю в цьому районі, проходив повз, але нічого взагалі не чув про цей випадок. Звісно, погана новина. Будемо сподіватися, що знайдуть виновного або зрозуміють, що сталося. Рятувальники дістали тіло жінки з річки та передали співробітникам поліції. 2 серпня о 17:31 до служби порятунку надійшло повідомлення щодо виявлення тіла. По прибуттю рятувальники вилучили тіло та передали працівникам судово-медичної експертизи для подальшого встановлення причини смерті. Дані особи встановлюються, тіло пролежало у воді близько 5 діб. Приблизний вік померлої – 35-40 років. Явних ознак насильницької смерті виявлено не було. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.